Раніше потужний тренувальний центр, нині цвинтар літаків. Колись на аеродромі Широке, що між Дніпром та Запоріжжям, готували фахівців льотної справи для усього Радянського Союзу. Тут стрибали парашутисти, відпрацьовували навички управління літаками пілоти. Однак через брак фінансування вся техніка перетворилася на металобрухт, і нині її розпродають за копійки, аби хоч трохи погасити космічні борги державного підприємства. Який вигляд зараз має аеродром – далі в сюжеті. Цей гвинтокрил і ржавий зовні та понівечений вандалами всередині – знаменитий Мі-8. Транспорт, що й досі на озброєнні української авіації. На цьому гелікоптері та інших літаках готували фахівців льотної справи для усього Радянського Союзу. Але зараз, куди не кинь оком, повсюди понівечена часом техніка. Потужне колись литовище нині нагадує декорації для фільмів катастроф. Цей гелікоптер не використовувався для навчання, саме цей. Це використовувався у воєнних конфліктах для перевезення особового складу, для підтримки з повітря, для перевезення поранених або якогось багажу чи озброєння. Серед вертольотів та кукурузників поблизу посадкової смуги стоять і легендарні Л-29. Їхня основна перевага – крейсерська швидкість – 500 км на годину. На реактивних літаках, спроєктованих конструкторами країн Варшавського договору, і досі навчаються курсанти багатьох країн світу. Експерти кажуть, цей навчально-тренувальний «Дельфін» надзвичайно простий у пілотуванні. Його ще називають авіаційна люлька, тому що є рекорд, коли курсант після всього лише 13 годин польоту з інструктором здійснив свій самостійний виліт. Площа аеродрому – майже 300 гектарів, тут зо 6 десятків повітроплавів. А поряд, у великих ангарах, де їх колись ремонтували, сьогодні зберігають бокси з резервними двигунами, які понад 20 років провели просто неба. Злітно-посадкова смуга довжиною 2 кілометри та завширшки 40 метрів і досі у гарному стані. Але на обслуговування всього литовища у балансоутримувача немає коштів. Роками аеродром Широке недофінансовують. Щомісяця загальний борг збільшується на 50 тисяч гривень лише за рахунок податку на землю. Щоб його зменшити, продають літаки, але практично за безцінь. Обласна податкова інспекція ці самоліти взяло в заставу і реалізовує в рахунок погашення заборгованості. Це вже металобрухт. Літаками вони були десь 30 років тому, коли їх і потрібно було продавати як літаки, і від цього підприємство отримало значний прибуток, і в тому числі держава. Фахівці говорять, єдиний спосіб зберегти та відродити литовище – передати підприємство з державної власності у комунальну. Охочі вже є. Широківська ОТГ. Наразі тривають перемовини з Міністерством інфраструктури. Є вже і зацікавлені інвестори, бо на місці занедбаного аеродрому цілком реально створити локацію дуже привабливу для туристів.